Слава Україні! Ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Російські пропагандистські джерела стверджують, що вже у другій половині 2024 року має розпочатися масове виробництво важкого реактивного безпілотника за проектом С 70 Охотник. Ці твердження підкріплені висловами віце-губернатора Новосібірської області Сергія Сіємкає. Це заява. Яку варто врахувати, оскільки ще у квітні 2023 року прогнозували, що серійне виробництво С-70 охотник розпочнеться не раніше 2025 року. Таким чином, ворог тут заявляє про намір розпочати виробництво безпілотного ударного літака на півроку швидше, ніж планувалося. Російський проект С-70 охотник раніше викликав певний скепсис через постійні затримки у випробуваннях та початку виробництва. Наприклад, у 2020 році російська ОАК планувала почати виробництво с 70 у 2023 році, пізніше цей термін змінився на 2024. Також варто згадати неспроможний обман росіян у літній період 2023 року, коли вони стверджували, що С 70 охотник вже атакує цілі в Україні, використовуючи відеоматеріали іранського шехет 171 Симох, зняті ще в 2014 році. Щодо характеристик, С-70 охотник є великим літальним апаратом з довжиною фюзеляжу 14 метрів та розмахом крила 19 метрів, що близько до габаритів, наприклад, міг 29 Його заявлена злітна маса становить 25 тонн, включаючи бойове навантаження вагою до 3 тонн.